Слава Селезньова, начальника прес-служби Генштабу Збройних сил України в 2014-2016 роках. Пане Владиславе, ми вас вітаємо. Доброго ранку, слава Україні. Слава Україні, героям слава. Перше питання до вас з приводу, от знову ж таки, Маріуполя. Андрій Білецький вчора в етері нашої колеги підтвердив, що рашисти застосували так зване килимове бомбардування. Такий метод використовували ще в Другій світовій війні нацистські війська і такі відверті звірські атаки. От про що вони можуть свідчити? Такого роду атаки можуть свідчити лише про повну безпорадність російської армії, російських загарбників, які в чесному бою не спроможні здолати опір, який чинять українські захисники цього приморського міста. Тому російські окупанти вдаються до таких жорстоких нелюдських бомбардувань цього міста, наражаючи на смертельну небезпеку не лише у українських оборонців цього міста, а й мирних мешканців, які знаходяться на території цього міста. А за різними оцінками, кількість мирних мешканців на території цього міста може складати до 100 тисяч, 120 навіть тисяч осіб. Тож, безумовно, це ризик, це дуже серйозний сигнал для всієї світової спільноти з приводу того, що путінська армія творить звірства, нелюдське поводження з цивільним населенням, і, безумовно, має бути відповідна реакція світової спільноти. На цьому, до речі, наголошують командири українських підрозділів, які здійснюють захист Маріуполя. А скажіть, будь ласка, от якщо говорити про можливу деблокаду міста, які сили і засоби повинні Збройні сили України мати в тому районі? Ну, ми не будемо, звісно, відкривати якісь там секрети, але мова в першу чергу йде про те, що ми просимо в наших партнерів закордонних і яка, власне, зброя може допомогти нам зробити цю деблокаду, якщо військово-політичне керівництво України наважиться на такий крок? Насправді жодної таємниці в тому, що саме потрібно для української армії для того, щоб деблокувати Маріуполь і вивести з критичної небезпечної території цього міста як цивільних осіб, так і українських захисників цього міста. Немає, на чому постійно наголошує президент України, Верховний Головнокомандувач, представники вищого військово-політичного керівництва нашої країни. Перше, ключове – це авіація, за допомогою якої ми зможемо закрити повністю небо і убезпечити підрозділи Збройних сил України, які будуть рухатись на допомогу українським захисникам Маріуполя. По-друге, це далекобійна артилерія, яка спроможна буде вражати високоточними снарядами ворожі підрозділи. І бронетехніка, яка спроможна буде в найкоротші терміни подолати відстань близько 100 кілометрів, яка нині відділяє українські підрозділи, які тримають оборону на півдні нашої країни, зокрема в Запорізькій області, від наших захисників, наших громадян, які знаходяться на території Маріуполя. Тобто це не є таємниця. Інша справа, що будь-які переговорні майданчики, будь-які переговорні процеси з країною-агресором Російською Федерацією, вони є запорожніми, вони не працюють, тому що Кремль за жодних причин та обставин не йде на певні поступки в цьому процесі, тим самим, знову ж таки, наражаючи на смертельну небезпеку не лише українських військовослужбовців, а й мирних мешканців Маріуполя. Пане Владиславе, ми бачимо, що надпотужні бомби скидаються по цілому заводу «Азовсталі», і зараз там під завалами перебуває дуже багато людей. Як на хід битви може вплинути знищення фортеці азовців заводу «Азовсталі»? Ось вчора Святослав Паламар заявив, що завод фактично знищено. Ми маємо враховувати наступне. Російська авіація перейшла до наступного етапу нищення інфраструктури заводу «Азовсталь». До того вона активно використовувала бомби класу ФАП-500, тобто полутонні бомби, які здійснили чимале руйнування. На відео в польовій вікні я бачу наслідки руйнувань окремих об'єктів на території Маріуполя, зокрема драмтеатру. Це наслідки бомбардування цієї споруди саме плутоновими бомбами. Нині, за даними джерел, є інформація, що для нанесення уражень по Азовсталі російська окупаційна армія використовує то однотонні та тритонні бомби. Тобто це бомби дуже великі потужності, які спроможні руйнувати навіть серйозно захищені та
добре підготовлене укриття. Саме про такі укриття йдеться, коли ми згадуємо підприємство «Азовсталь». Безумовно, що коли ми чуємо від українських захисників Маріуполя про те, що на території «Азовсталю» перебуває велика кількість цивільних людей, жінок, дітей, то безумовно, їх заклик, заклик наших оборонців до всіх світових лідерів спривало того, щоб надала Російська Федерація гуманітарний коридор, яким ми зможемо евакуювати як цивільних мешканців, так і поранених українських бійців. Це дуже важлива опція, адже зрозуміло, що за таких умов, коли російська армія використовує зброю невибіркового характеру, адже ті тритонні бомби, які на ній збрасує, скидає російська авіація, вони є зброєю невибіркової дії і вражають будь-де, і вражають дуже великі об'єкти, і майже неможливо від цих бомб захиститися. То, безумовно, це питання, яке є сьогодні на порядку денному, і мають відповідні, мають світ надати відповідну реакцію на ці злочинні дії російської окупаційної армії. Пане Владиславе, ще до допомоги, ось Генсек ООН закликав Росію та Україну організувати великодню гуманітарну тишу з 21 по 24 квітня, але повідомляли, що якраз Великдень – це одна з тих дат, до якої Російська Федерація хоче досягти, бодай, якихось певних результатів. Якими діями може змусити окупантів саме погодитись на таку тишу? Чи це взагалі можливо? На жаль, будь-які заклики не працюють, якщо ми ведемо мову про комунікацію з керівництвом Російської Федерації та керівництвом Збройних сил Російської Федерації. Єдине ключове джерело впливу на дії російських генералів, воно насправді є одне. Перше, це надпотужніші економічні санкції, які будуть абсолютно в нулі руйнувати, вщенко руйнувати російську економіку. Зокрема, мова йдеться про нафто- та газове ембарго, адже в такому випадку значно скоротиться надходження до російського військового бюджету в тому числі. І по-друге, це сучасні зразки високоточної, високотехнологічної зброї, яка конче потрібна для української армії. Лише разючі, болючі удари у відповідь, нищення російських окупантів, спроможних в тій чи іншій мірі зупинити наступ російських військовослужбовців. І лише в цьому випадку російська армія готова йти на певні компроміси. Досвід знищення російських окупантів на території Київщини, Чернігівщини про це свідчить. Вже точні, влучні, болючі, разючі удари ворога. Пане Владиславе, і от ви могли б такими простими словами пояснити нашим глядачам про ось цю смугу, яка шириною там до 120 місцями кілометрів, от власне на Азовському, на Азові, яка йде потім вглиб України, і про те, що ви сказали, що це 100 кілометрів мінімум, і нам потрібно мати те озброєння бронетанкове, яке подолає цю дистанцію для того, щоб з'єднатися з нашими підрозділами в Маріуполі. Оці 100, а місцями 120 кілометрів, ця смуга. Це ж не означає, якщо ми бачимо на карті її, це ж не означає, що російські війська там на всій ширині стоять дуже густо. Це означає, що вони десь стоять точково, десь закріпились в якихось селах, містах, десь стоять на роздоріжжях, блокпостах. От поясніть, як це працює і наскільки важливо розуміти, що це не є вся ця ширина, вся ця смуга заповнена на 100% російськими військами. Так, безумовно, абсолютно слушне ваше зауваження. Немає абсолютно такої щільної такого захаращення півдня України, зокрема півдня Запорізької області російськими військами. Вони знаходяться на основних шляхах сполучення між Запоріжжям, між Васильівкою та відповідно Маріуполем і Мелітополем. Але саме на цих ділянках росіяни за цей час, за час окупації півдня Запорізької області, створили досить потужну мережу захищених блокпостів, через яких українська армія може пробиватися лише з боями. Але найбільш небезпечно в цьому процесі, в процесі деблокади Маріуполя,
є ключовий аспект незакритого неба, адже будь-які українські колони, які будуть рухатись на допомогу захисникам Маріуполя, наражаються на смертельну небезпеку, на яку очікують роботу російської авіації. А ця авіація може працювати з аеродромів в Ростовській області з території тимчасово окупованого Криму. Ще один ключовий фактор і ризику для українських підрозділів в цьому контексті – це робота далекобійної російської артилерії. Поки ці фактори російської ворожої активності не будуть ліквідовані або знебельовані, неможливо говорити про те, що будь-яка операція української армії з деблокади Маріуполя може бути успішною. Пане Владиславе, і ще запитання щодо розташування окупантів. Про це ми зараз говоримо. Як ви загалом оцінюєте шанси російських військових взяти наші позиції в кільце саме в Донецькій області? Справа в тому, що позиції українських військ, які знаходяться на території, де нині до того відбувалася операція об'єднаних сил, дуже серйозно укріплені. Майже 8 років там йшли відповідні інженерні та фортифікаційні роботи, і ми бачимо, що відбувається нині. Російська армія намагається буквально в лоб атакувати наші підрозділи, раз за разом кидаючи в топку війни велику кількість особового складу, техніки, щоразу наражається на шаленість проти української армії, втрачає власних солдат, втрачає власну бронетехніку, відступає, намагається на інших ділянках атакувати наші позиції, при цьому активно використовувати і артилерію, і дуже активно використовує штурмову авіацію, зокрема вертольоти, штурмовики, літаки, постійно веде розвідку за допомогою безпілотних літальних апаратів, але нічого російській армії не вдається, адже потужна мережа укріплень вздовж лінії розмежування, вона дається в знаки, тобто нічого російська армія не може протиставити відповідним діям з активної оборони української армії. Тож ситуація з одного боку досить складна, адже російська армія зосередила велику кількість особового складу і техніки, і артилерійських засобів ураження на цій ділянці фронту. А з іншого боку, влучні, болючі, розв'язуючі контрдії української армії повністю нівелюють будь-які спроби російської армії прорвати нашу оборону. Пане Владиславе, але зрозуміло, що ви кажете, йдуть в лоб російські війська, так, і є в нас потужна лінія оборони, фортифікаційні споруди, це зрозуміло. А це якщо в лоб йдуть війська, але ми розуміємо, і мова про те, що росіяни хотіли би оточити, взяти в кільце з півдня, і з півночі і з півдня наші війська. Тобто мова про те, що вони намагаються з Харківської області, зокрема з Ізюмського напрямку, піти на південь, а з Маріупольського напрямку піти на північ і десь посередині з'єднатись і, по суті, вийти в тил нашій лінії оборони, яка є потужною. От чи існує нині така загроза і наскільки потужно українська армія відбиває ось ці спроби? Ба більше, я додам, що російська армія так само намагається атакувати наші позиції і зробити відповідний котел чи оперативна оточення. Да, дякую. Ще атакуючи наші позиції з Запорізької області, зокрема поля, пологи, ми звідти намагаємося на наших позиціях. Але знову ж таки, не так сталося, як гадалося. Є активна, динамічна оборона українських захисників, яка повністю нівелює будь-які спроби російських окупантів атакувати наші позиції. Так само і південніше Ізюма, да, саме звідти атакує російська армія, але в цьому прагненні атакувати наші позиції вона часто густо забуває про власні фланги, і там же працюють українські військовослужбовці, які атакують як мережі постачання, тилові мережі постачання російських окупаційних військ, настільки, що є ризик для логістики, яка здійснюється російськими військами через тимчасово окупований Куп'янськ, так і взагалі є ризик втрати ініціативи російської армії саме на цій ділянці фронту. Тобто ситуація дуже динамічна. Російська армія поставила фактично всі наявні ресурси на
цю схватку на сході нашої країни, але знову ж таки, крім того, що українські оборонці на цій ділянці фронту мають відповідний досвід і відповідні можливості, ще генеральний штаб спрямовував відповідні сили та засоби зі складу резервів української армії на цю ділянку фронту. Тобто все буде нормально. Буде складно, але в будь-якому разі перемога буде за нами. Пане Владиславе, дякуємо вам, що ви долучилися до нашого етеру. Дякуємо вам, що ми поговорили щодо актуальної ситуації на сході України, про Маріуполь, Донбас. Дякуємо вам, що ви так розлого, професійно все доповіли нашим глядачам.